15 триває живе ТР4 каналу. Це програма «Опорі». Ми продовжуємо обговорювати найважливіші актуальні теми цього тижня, цієї доби, навіть побільше скажу. Сьогодні в нас цікавий гість цієї години. Я анонсую його буквально за мить. Ну, а поки що офіційно ми розпочинаємо. І нагадаю нашим глядачам, що у вас все залишається можливість долучитися до нашого етеру, відповівши на запитання дня. Воно звучить сьогодні так. Чи, на вашу думку, вплив олігархів на владу за президентства Зеленського став меншим, а залишився без змін, або більшим, як ви це бачите, обираєте номер телефона згідно вашої відповіді, які ви бачите на екрані. І підсумки голосування підіб'ємо у програмі «Повечіря» о 18:30. Ми ж поговоримо зараз про цікаву тему геополітичні ігрища зеленої влади. Офіс президента, зокрема його керівник Андрій Єрмак, організували в Україні кампанію з дискредитації тоді ще кандидата у президенти Сполучених Штатів Джозефа Байдена, наслідком якої було оприлюднення плівок Байдена. Про це у своєму новому влозі заявив народний депутат Гео Лерос. За словами депутата, саме Єрмак контактував з адвокатом Трампа Джуліані. Згодом Джуліані заявив, що наполегливо просив очільника президентського офісу розслідувати справу проти сина Байдена Гантера. Крім того, в листопаді минулого року Єрмак у Києві таємно зустрічався з радником Трампа, впливовим лобістом Брайаном Ланзою. Отже, ці та інші головні події топ-п'ятниці будемо обговорювати з гостем нашої студії. Лерос завітав до нас сьогодні, народний депутат позафракційний. Доброго вам вечора. Добрий вечір. І давайте по фактах розбиратися. У вас, ну, дуже така розривна міна, я б сказала би, знову викривальна. І дякуємо, що ви зараз в нашому етері, зараз про деталі розкажете. Я думаю, що потім трішки згодом поставлю вам питання. Тепер трішечки докладніше про цю всю історію, тому що ми так окреслили загалом. У вас, я так розумію, що є більш детальна інформація. Да. После встречи Ермака с Джулиани, которая была в Мадриде, Джулиани требовал от Ермака начать расследование, связанное с Байденом, для того, чтобы дискредитировать команду Байдена перед выборами. Тогда Ермак дал ему обещание о том, что это произойдет. Мы видели это в стенограмме разговора потом с Зеленского и Трампа, о том, что он обещал это расследовать. И вследствие мы увидели выход пленок под названием «Материалы пленки Деркача». Многие предполагали, что это был слив спецслужб Российской Федерации. Но по моей информации, которую я получил и там удостоверился с разных источников, это был слив непосредственно с офиса президента. За это направление отвечал Олег Татаров. Конкретно за слив этой спецоперации пленок. И вследствие они попали к Деркачу. И когда я получил эти материалы, связанные с Энергатомом, для меня весь пазл сложился. Взамен на публикацию этих пленок Деркач и Татаров получили контроль над Энергоатомом. Туда они внедрили своих людей абсолютно в разные департаменты. Вице-президент, глава внутренней безопасности, которая просто стоит на фильтре принятия всех решений. И таким образом они получили полный контроль над Энергоатомом. То есть это говорит про то, что это такая, ну, криминальная финансовая схема, которая позволит полностью контролировать державную підприємство. Более того, не просто контролюють, того, уничтожать його в інтересах агресора. Тобто я хочу сказати, яка мета знищення? Не заробляння грошей, повністю монополізація якихось процесів саме в енергетиці, а знищення. Це така мета. Смотрите, пункт перший. Ми почали купувати електроенергію у Білорусі. Пункт 2. Ми почали купувати електроенергію у Росії. Віце-президент Енергоатома Якоб Хартмут, он был руководителем, он руководитель кадров и давний друг Деркача. Более того, он имел отношение к компании «Росэнерго», был в наблюдательном совете. Соответственно, у этого человека есть определенные связи с высшим руководством Российской Федерации. Безусловно, если говорить о финансовой стороне, то Российская Федерация заинтересована в том, чтобы мы полностью уничтожали внутренний энергорынок и покупали электроэнергию у России. Собственно говоря, я не исключаю тот факт, что руководство Энергоатома сейчас именно это и осуществляет.
Ну, враховуючи те, що це Росія, а не якась там інша країна, то ми можемо паралелі провести, що тут не тільки фінансові питання зацікавленості, а ще й політичного впливу. Абсолютно. Тобто ми так говоримо, що це просто так виявляється, що інспіровані люди, країни-агресори, які будуть зараз зсередини руйнувати нашу енергетичні системи. А от цікаво, ну, Офіс президента, Єрмак, Татаров, а сам президент, він в курсі всієї цієї ситуації чи ні? От що цікаво. Безусловно, президент в курсе абсолютно всего, что происходит. По моей информации, РНБО должно было наложить санкции на господина Хартмута, который вице-президент Энергоатома, потому что он акционер компании, которая строила Таманского полуострова в Крым. Этот человек должен был попасть в санкционный список РНБО. Но вмешался кто-то в офисе президента, РНБО не созвалось, этот вопрос не поднимался, и человек продолжает занимать руководящую должность в Энергоатоме. Ну, якщо мотивація і кінцевий, скажімо, результат з ваших слів Російської Федерації зрозумілий, а мотивація Джуліані і переробчої кампанії в процесі саме Трампа-Байдена теж зрозуміло, а який зиск тоді в української сторони? Тобто фінансово? Финансово. Если мы говорим о руководстве офиса президента, в частности, там, Ермак, Зеленский, окружение, это исключительно финансовая часть, потому что этих людей, как мы поняли, нету государственного какого-то ориентирования. Они в какой-то момент нарушили этот социальный договор, который был с избирателями, и они приняли решение, что они готовы уничтожать антикоррупционные органы, они готовы плевать на законы Украины, лишь бы удовлетворить свои личные желания. А фінансово мається на увазі, ну я не знаю, просто чи є деталі, чи не є, нема деталі. Тобто, якщо ми руйнуємо наш Енергоатом, Росія купуємо в Росії електроенергію, а де тут в цій схемі заробляння? Тобто, на чому? Я зараз принесу вам примір, розкажу. Є у Зеленського близький друг, олігарх Шкребляк. Это владелец, он в Черкасской области, у него свои станции, и он владелец Дарницкой ТЭЦ. Так вот, когда Шкребляк хотел поднять стоимость электроэнергии в Черкасской области на 24,5%, бывший губернатор не дал ему это сделать, и Зеленский на следующий день его уволил. На Дарницкой ТЭЦ он поднял стоимость электроэнергии на 45,4%, когда Днепровская подняла всего лишь на 5%. Если мы возьмем отдельное каждое направление, Ахметов, который себя отлично чувствует при Зеленском, у которого монополия, ряд других направлений. Приведу пример, когда Ермак с Зеленским обедали в Одессе с Кауфманом, который на сегодняшний день отвечает за Одесскую область, и компания Тедис, монополист, которая миллиардный долг, она должна была заплатить бюджету Украины, но этого не сделала, потому что после обеда в одном из одесских ресторанов Кауфмана, Ермака и Зеленского, он резко стал инвестором и бизнесменом, а до этого он должен был заплатить штраф. И ряд таких вещей, которые просто режут глаз фактических, и мы понимаем, что государство идет абсолютно не в правильном направлении, потому что монополии, на сегодняшний день номер один, то, что уничтожает государство. Вместо того, чтобы назначить компетентного человека руководить антимонопольным комитетом, президент назначает руководить сестру своей соседки, на которую записана его вилла в Италии. Это для того, чтобы его люди были на ключевых позициях и ни в коем случае не мешали другим людям гравить. Ну, з одного боку, призначення конкретної особи на високу посаду в такий орган, а інше – змінення правил гри того органу і контролюючі органи, які б стежили за тим, щоб цей орган виконував свою функцію безпосередньо. Тож, чи тут справа в тому, кого призначить Зеленський, чи не призначить Зеленський, чи справа все ж таки в тому, що у нас всі контролюючі органи займаються дещо іншим, аніж спостереженням за тим, чим займається, виконує свої обов'язки той же антимонопольний комітет? Служба безопасности Украины работает в интересах Зеленского исключительно, я считаю. Генеральная прокуратура работает исключительно в интересах Зеленского. ДБ работает исключительно в интересах Зеленского. Куда ни посмотреть, в какое-то определенное направление, исключительно идет консенсус с офисом президента. Мы видим, как дела по Татарову забирались от Национального антикоррупционного бюро и передавали службу безопасности Украины. Мы помним пленки Ермака, которая расследовала Национальное антикоррупционное бюро и по решению Великобритании
Венедиктова это дело забрали и передали другу Зеленского Баканову из 95-го квартала. Мы видим ряд ключевых направлений, где люди хотели бы видеть, что справедливость восторжествовала, но этого не происходит. И, понятное дело, происходит какой-то шкурняк. Шкурняк, который это за кулисами остается в офисе президента, и вот этот вот криминальный консенсус. От до вас тут була Тетяна Чорновол, і вона досить так активно наполягала на тому, що проблематика сьогоднішньої нашої кризи енергетичної, в енергетичній сфері полягає в тому, що це от Росія, оце Росія руйнує, Росія. І вона сказала таку тезу, що тут не стільки наші олігархи винувати в цьому, скільки Росія. Так наскільки ж тут вина і провини наших олігархів, про які ви зараз згадуєте, має кожен свій інтерес, а особливо, якщо вони дотичні якимось чином до Офісу Президента, вони скорше ці інтереси виборюють. Чи все ж таки Росія? Хто більш зараз руйнує? От давайте з енергетичною сферою розберемося. Я думаю, що проблема в першу чергу внутрі, а не в Росії. Коли окремі олігархи є монополістами, там, як я приводив пример, тот же Ренат Леонідович, який там в альтернативній, в тепловій, він монополіст на ринку, і антимонопольний комітет нічого не робить для того, щоб уничтожити цю монополію, мы получаем вот такие результаты. И в каждой сфере, там где-то Коломойский, там где-то Пинчук, разные направления берешь, у нас все равно монополисты полные. А якщо ширше подивитися на цю історію саме з Енергоатомом, з плівками Байдена, з Деркачем, я так розумію, що в Америці там же ж не неграмотні люди сидять, вони ж, розумієте, в них спецслужби, я думаю, що працюють не гірше, ніж в Україні, правильно? Тому ж вони вони ж розуміють оцю ниточку, що до чого тягнеться. І в той час, коли ми заявляємо назовні, що ми очікуємо підтримку Сполучених Штатів, втручання в питання з Росією, долучення до нормандського формату, тобто всі наші ці прагнення, що це наш партнер, і що ми вітаємо Байдена з перемогою. Вони, знаючи все це, як ви думаєте, далі буде, яка реакція з боку Сполучених Штатів? Я надіюсь, що максимально жорстка реакція буде по отношению к Зеленскому и к Ермаку. Максимально жестко. Если мы... Я не знаю, насколько оно соответствует действительности те пленки, которые Деркач презентовал, но если представить, что мы можем когда-нибудь вдруг услышать, о чем и как говорит Зеленский с представителями Российской Федерации, о чем говорит Ермак с господином Козаком, или взять ряд других направлений, которые они ведут переговоры, я думаю, что граждане Украины будут очень сильно удивлены. Ну, а з приводу цих плівок Байдена, як та плівки Байдена, плівки Деркача, от знаєте, тут же ж розділилися теж думки, що ми ж як правова держава, і навіть Зеленський ж теж заявляв, що в неї є правоохоронні органи, які ми відкрита країна, ми правова країна, так що якщо є якісь претензії, якісь є там здогадки, то варто, щоб їх розслідували, щоб ми були чисті і перед законом, і перед світовою элитой политической. Вот как тут будет? Это же слова. Я думаю, что это слова, чтобы себя попытаться скинуть ответственность, но мы все прекрасно помним, на кого поставил акцент и Зеленский, и Ермак. Они были убеждены, что Трамп победит выборы, и поэтому они всячески старались ему помочь. Мы видели это в разговоре в стенограмме, и не просто так встречался Ермак с Джулиани. И те комментарии, которые Джулиани давал «Нью-Йорк Таймс», они подтверждают, что и Ермак, и Зеленский прикладывали все усилия для того, чтобы дискредитировать Байдена перед выборами. А сейчас они, когда уже президентом стал Байден, они всячески пытаются замести следы и показать, что они такие белые, пушистые. Ну, я не знаю, наскільки в них вдається, тому що якщо навіть взяти інтерв'ю, яке президент дав телеканалу HBO, так, я просто згадую, там ж друга назва ще програма була, і де він там вимагав, конкретне запитання Байдену, та чому все ж таки не в НАТО, тобто він розуміє, як це правильно в дипломатії називається, да, то як саме мають себе поводити в дипломатичній, так. Що він не розуміє на сьогоднішній день то, що він несе, президент України, це просто генератор каких-то громких заявлень. Он если не ошибаюсь, в июне месяце или в мае месяце заявил о том, что Украина будет одна из первых, кто получит вакцины. И он берет это на свой контроль. Мы на сегодняшний день оказываемся одни из последних, которые получаем. Мы получаем одну из худших вакцин, которая
показали результаты около 50% эффективности, когда все другие страны Европы получают вакцину, в которой 80, 90, 95% эффективности. И мы в ряде других направлений видим, что Зеленский превращается в какого-то лгунишку. Мы уже все крайне удивлены наблюдать одно заявление, второе заявление, третье заявление. Они ничего не несут за собой. Он щойно от мені повідомив наш редактор, що заявив Офіс Президента, що 12 мільйонів доз вакцин ми отримуємо. Я так не розумію, а дату вони озвучили, чи це просто заява, як констатація того, що ми отримаємо колись, гіпотетично. Ну, Степанов... Поставки з якого? З 21-го, з лютого 21-го року, дякую. Редактори відстежують зараз. Ну, вони кожен раз додають якусь дату, якусь дату. Сьогодні Степанов з трибуни парламенту заявив, що планує завершити вакцинацію населення України до кінця 21-го року. Цих заявлень можна вже вагони маленьку тележку. Вагони маленьку тележку зібрати относительно обіцянки Зеленського, Єрмака, окремих міністрів. Воно повністю не відповідає на сьогоднішній день дійсності. Все, що вони говорять. Ну, я зараз буду, знаєте, вам ставити такі, ну, скоріше, прості запитання. Можливо, ви знаєте, якщо б ми тут от сиділи б в якомусь НІІ, то вони б мали б лунати якоюсь такою складною мовою, от там, завершені, закручені. Я досить просто вас запитаю. Знаєте, як кажуть, що от, ну, то ж Єрмак, то ж не Зеленський. Можливо, не все знає Зеленський, що там відбувається з його спиною в рішеннях Єрмака. Більш того, кажуть, що, ну, Зеленський намагається, йому заважають, на нього тиснуть. І... Ну, всіляко ставлять палки в колеса. Наскільки це відповідає дійсності? І хто саме, ну, можливо, ну, тут же ж має бути об'єктив, не може бути просто одностороннє, тож має чорне і біле бути, так? Наскільки дійсно є якісь осередки, які дуже тиснуть на президента? Мне очень понравилось, как Илларионов, если не ошибаюсь, интервью Гордону сказал о том, что у Зеленского было полгода, чтобы разобраться. Разобраться, понять, в чьих интересах он пришел и стал президентом. Потому что он еще такой нюанс красивый подметил о том, что до выборов, до того, как он стал президентом, его семья это была дети, жена, возможно, какие-то близкие друзья. Когда он стал президентом Украины, его семьей становится каждый гражданин Украины. Он этого за полгода и на сегодняшний день спустя почти два года президентства не понял. Для него семья — это исключительно 95-й квартал и интересы 95-го квартала. На сегодняшний день граждане Украины не видят того, что Зеленский отвечает за всех, как за свою родную семью. Вот это вот социальный договор, который нарушен. И я думаю, что вы, я так понимаю, вели к тому, что, может, он в теплой ванне находится, к вакууму. Но я элементарно там после публикации 29 марта, когда я опубликовал пленки, как брат Ермака вместе там под крышей своего брата торговали государственными должностями, я полгода дал президенту. Я не критиковал президента, я не трогал, давал полгода ему разобраться, уволить людей, которые тянут просто всю страну вместе с ним в пропасть. Он этого не сделал. Более того, он усилил их позиции, он им дал возможность расставлять своих людей на разные должности. И я понял, что президент уже не в вакууме, он не в теплой ванной, он является частью этой ванной, куда пытаются посадить других людей. Поэтому говорить о том, что кто-то ему там подножки на сегодняшний день ставит, кто-то рядом находится, тянет его в какую-то бездну, я бы уже не стал это говорить, он является частью этой всей системы. Ну да, от казати про неусвідомлення, ну, реальності завдяки той теплій ванні, про яку там частина політиків говорить, і, там аналітиків, це одне. А інше, ви сказали, що для нього сім'я є там 95-й квартал і все, що з ним пов'язано. А я б хотіла б розмежувати. Ну, є 95-й квартал, там, ну, як сказати... запроси одні, та? А є в нас пул фінансово-промислових груп, як ми їх називаємо в народі, олігархи, та? Які як були 30 років тому, так і перекочували в нинішню нашу реальність. От наскільки вони з 14-го року посилили свої впливи при президентові Зеленському? До речі, ми сьогодні ставимо це питання нашим глядачам. І наскільки змінилася оця конфігурація, хто більш впливовий, хто менш впливовий? Наскільки вони зараз, ну, скажімо так, переформатувалися між собою? Якщо у вас є, звісно, бачення. Мені здається, що так как себя сейчас чувствуют олигархи при Зеленском, они так хорошо себя не чувствовали ни при одном президенте Украины.
Вот так про, это говорит о полном олигархическом консенсусе в офисе президента. Если вы включите любой крупный телеканал, который принадлежит тем или иным олигархам, вы не увидите критики Зеленского там. Возможно, где-то там какого-то народного депутата, действий, но отсутствует полностью критика офиса президента и Зеленского. Хотя есть за что критиковать. Мы видим рейтинг президента 20%, но почему-то крупные телеканалы не говорят о том, что у президента упал рейтинг с 73% до 20% за 2 года. Это о чем-то говорит. Никто об этом не говорит. Это говорит о том, что есть все-таки консенсус у Зеленского. Я приведу вам еще маленький пример относительно 95-го квартала. Без фамилии, я уверен, там в каком-то из расследований мы это увидим. Но один из действующих участников 95-го квартала, если раньше ездил, если не ошибаюсь, на автомобиле Citroen, то на сегодняшний день он ездит с автоматчиками сзади, с охраной. И задается, собственно, вопрос, зачем ему охрана сзади, чем он таким занимается для того, чтобы охранять свою жизнь? Ну, це та питання... Я думаю, ми скоро знаємо об этом. Так, зрозуміло. Ну і загалом такі, знаєте, ну просто все ж таки мотиваційне питання, а в чому тоді його зацікавленість? Ну, я маю на увазі, що президент, от, ну кажуть, що він на своєму дні народження під час святкування сказав, начебто, що він ну, хоче піти на другий строк. Тож, мене питання, ну, якщо він там заявляв перед виборчою своєю агітацією, що він буде боротися з олігархами, ми сьогодні обговорюємо цю систему, то якщо ви кажете, що розгул олігархії, він посилився зараз за президента Зеленського, то це тому, що, скажімо так, вони дотисли в плані, ну, я не знаю, там, ну, загроз. Тобто, ми ж розумієш, це впливові люди, да? Чи все ж таки тут амбіції самого Зеленського здебільшого заграли і апетити Зеленського зіграли роль? От в чому його мотивація йти на міровую з олігархами? Я думаю, що він вкусив чувство власті. И того, как он может открывать дела на кого-то, закрывать дела, как он может помогать всей страной в своих интересах. И, конечно, эта история его опьянила. И я уверен, что он будет идти на второй строк. Более того, это я написал об этом информацию, что он на дне рождения. Сначала какие-то там части анонимных телеграм-каналов пытались это опровергнуть. Но в стране UA один из сотрудников офиса президента сказал в такой форме, даже если это президент сказал в виде шутки во время тоста, не означает, что это правда. Они просто забетонировали, что он это сказал, и у него будут такие имперские амбиции идти дальше. Ну, от повертаючись до того, що ми починали з енергоатома і з того, що руйнується наша енергосистема задля вигод, скажімо, для наших олігархів і вигод з боку Російської Федерації. А іноді, от якщо взяти за аксіому те, що ви кажете зараз, іноді видається, що певні рішення, які виходять з Офісу Президента, потім ухвалюються, там, наприклад, більшістю в парламенті, це настільки там ну безглузді іноді рішення незрозумілі, а логічні. Да? Після того, що ви кажете, ну от якось так логічна така вектор веде до того, що це якісь от ну цілеспрямовані кроки по руйнації. Ну я от не можу зрозуміти, чи це цілеспрямовано, чи це все ж таки по небалості, не безглуздю і таке інше. Оба варіанти патові. Оба варіанти для України не патові. У мене к вам встречний вопрос. Назовите один хоть пункт обещания Зеленского, который он выполнил из своей предвыборной кампании. Многие говорят о снятии депутатской неприкосновенности и пытаются апеллировать, что ну, это закон одно из... про народовладие. Начнем с депутатской неприкосновенности. Депутатскую неприкосновенность не отменили. Просто поставили удобного человека в виде генпрокурора Венедиктовой, которая по решению и по требованию Офиса Президента выполняет любые абсолютно приказы. Сняли неприкосновенность исключительно с депутатов оппозиции. Не с депутатов «Слуги народа». Мы видели случаи там, с Юрченко, когда на протяжении недели она не подписывала подозру ему, когда НАБУ предоставила все доказательства. Когда я опубликовал в субботу, если не ошибаюсь, и разгорелся скандал, во вторник она приехала в Верховную Раду отчитываться за это, когда это уже не вышло утаить. Хотя я знаю, что офис президента на протяжении недели прикладывал все усилия для того, чтобы об этом никто не узнал. С Халимоном, с рядом других депутатов, на которые НАБУ приходило получать санкции, генеральный прокурор не подписывал. Соответственно, выходит
одно простое решение, что генеральный прокурор стоит на защите исключительно депутатов «Слуги народа». Если это кто-то с оппозиции, по щелчку пальца открываются какие-то дела. Поэтому неприкосновенность не сняли с народных депутатов. Земля. Ринок землі, що ж він обіцяв, що відкриє? Один із пунктів, но тот ліберальний закон, який изначально був, он это больше обвертка стала з красивим названням «Открытие ринка землі». Якщо взяти ряд абсолютно всіх там законопроектів, то он, ну, подлежит исключительно большой критике, потому что Зеленский сразу вступает в силу переговоры с группами влияния, правки, кого устроит, кого не устроит. И когда это все начинает уже влиять на офиса президента, они влияют постоянно, то мы получаем абсолютно разбалансированные или законы в интересах каких-то олигархов. Ну і так, от глобально, знову ж таки, про Енергоатом я не досказала. Та? Якщо ми говоримо про те, що це, ну, як це слово, господі, забула, навмисно руйнування, я згадаю зараз це слово, навмисно, свідомо, о, свідомо, свідоме руйнування наших енергосистем на користь Російської Федерації, то мені тоді цікаво, змінилося бачення в наших олігархів, вони не хочуть вже заробляти в Україні і якось там за рахунок українських можливостей свої статки збільшувати. Тобто в них яка мотивація? Вони ж хочуть, ну, зберегти українську державність, чи от в них змінилися взагалі їх плани? Я думаю, що це в каком-то светлом сознании есть мысль о том, что можно сохранить государственность Украины, но само понятие олигарха — это человек, который вредит стране за счет каких-то монополий, за счет каких-то там направлений, которые исключительно под себя он подмял. Поэтому там в первую очередь идет заработать деньги, а не какое-то государственное мышление. Я вам приведу маленький пример, если мы затронули Энергоатом. Господин Татаров в свое время поставил туда человека по фамилии Росоха. Росоха, он во времена Януковича возглавлял следствие в Закарпатье. После этого он вошел в объединение группы Татарова юридическое. И такой у него скачок произошел. Он зашел в Энергоатом и занял внутреннюю безопасность. Так вот, как вы знаете, Татаров был когда-то юристом Укрбуда. Угу. Компания Микитася Укрбуд, Укрбудмонтаж, примерно построила 90% хранилища в Чернобыле. Это все через прозоры происходило. Как только Татаров поставил там своего человека, на достройку вот этих 10% хранилища, они сделали постановление, согласно которому без прозора они выиграли, их компания ООО КБР выиграла тендер на 420 миллионов гривен. Без прозора. Это говорит о том, что все-таки люди расставляются свои в определенные направления, и просто начинается полный грабеж государства. Ну, а давайте тепер ще про... Ну, я просто не планувала, але так воно, знаєте, дуже-дуже логічно лягає в нашу розмову. Поговоримо про високі матерії, про які ми говоримо вже другу добу поспіль, про те, що президент нарешті, як каже, одна частина наша патріотична налаштована, взялася за п'яту колону прокремлівську, як вони. Це просто я гасли повторюю, які лунають з боку прибічників того рішення РНБО. Є інша сторона, які обґрунтовано говорять про те, що є певні недоліки юридичні, за які можна зачепитися і втріску все це розвалити. Більш того, ще Україна буде нести багатомільйонні відшкодування за рішення РНБО. За цим рішенням дійсно стоїть така, ну, серйозна державницька позиція захисту національних інтересів. Я маю в увазі закриття інфогрупи української телевізійної. Я уверен, что не стоит вопрос национальной безопасности в решении Зеленского. Это был какой-то исключительно шкурняк. Осталось понять, в каком из направлений и в чем именно. Потому что два года Зеленского этот вопрос не смущал. Два года с разными группами влияния неуспешно договаривались, встречи были в офисе президента. И почему-то эти каналы не мешали ему. Но почему-то именно сейчас это произошло. Поэтому мне бы хотелось узнать, где вот эта середина, где этот переломный момент произошел, после чего. Но, по моему убеждению, это не государственная позиция. Потому что я вижу по ряду других назначений, по ряду других направлений, где
абсолютно антиукраинская позиция Зеленского. И тут в какой-то момент он резко становится патриотом, но в это сложно поверить. Когда вокруг тебя Ермак там аффилирован с ГРУ Российской Федерации, Татаров пророссийский сотрудник офиса президента, и Зеленского окружают именно такие пророссийские люди, которых он держит возле себя и не отпускает. Поэтому верить в то, что он в какой-то момент стал большим патриотом Украины, в это сложно поверить, и я сомневаюсь, что это так. Ну тут же ще питання в тому, що канали закрили, але вислови певних народних депутатів, які представляють політичні сили з іншими поглядами, їх же ж ніхто не припиняє. Тобто відповідальності вони за це не несуть, хоча іноді вони промовляють саме те, що за що начебто закрили канали. Ну, я маю не з юридичної точки зору, а з от то, що говорять та, про високі матерії, що це пропаганда і таке інше. Тобто тут до них претензій немає. Ну, тут згадували, що Медведчука, та, тут уже ж мова йде про Козака, а не про Медведчука. Виступи вчорашні представників ОПЗЖ, які були дуже яскраві, навіть з трибуни Верховної Ради. Тож, Фріді, я приведу інтересний пример. Я сижу, виходить, ззаді парламента, і коли один із депутатів «Слуги народу» виступав в підтримку прийняття рішення РНБО, большинство депутатов ему аплодировало. И аплодировало, я наблюдал сзади, те же депутаты, которые просто не вылазили с этих каналов. И у меня к ним вопрос. Ну, если вы постоянно туда ходите, вам нравится туда ходить, то как вы можете аплодировать? Это говорит о неком отсутствии каких-то правильных, возможно, принципов и непонимания вообще, что происходит. Куда бросили мяч, они все стадом туда и побежали. От в мене потім і теж були питання, що чомусь, я розумію, що давайте будемо ну, ідеалістично дивитися, можливо, там була певна позиція в президента, от боротися з п'ятою колоною, таке інше. То цікаво, коли він закривав ті канали, чому до того ті депутати, які ви аплодували, казали, да, що ви бачили, в нього жодних претензій і питань до тих народних депутатів не було. Ні в нього, ні з боку, давайте так, закону, який мав би контролювати, щоб чинний народний депутат говорив антиукраїнські речі. Смотрите, два года пройшло. Так. От що два года происходило, що все устраивало? От я, ну, я ж хочу, теж намагаюся ну, зрозуміти і дійти до логічного пояснення. Якщо хтось говорить про те, що у президента вдруг з'явилася государственна позиція, патріотична позиція, у мене виникає ряд питань. Що робить Татаров в офісі президента? Чому він сидить в тюрмі? Він розставляє своїх людей по ряду направлень. Що робить Єрмак в окруженні президента? Это один из главных коррупционеров в стране на сегодняшний день. Ермак. Мы видели это на пленках, мы видим договоренность, мы видим, как кадры расставляются абсолютно по всем направлениям. Не просто собеседуются, а расставляются. Я видел пример, локально связанный с Киевом. В 2020 году были обыски у смотрящего за Киевом Комарницкого, который офис президента поставил полностью на все потоки в Киеве, абсолютно на все потоки. Так вот, эти обыски слил, Комарницкий во время обысков уже был готов к ним. Он ждал абсолютно следователей. Эти обыски слил господин Говда. Он тогда был ВО прокурора города Киева. После того, как он предупредил Комарницкого, он стал первым замом Генеральной прокуратуры по сей день. Он первый зам Венедиктовой. Как, вот как пример конкретно, как это работает круговая порука в коррупции на сегодняшний день под крышей офиса президента. Повертаючись до закриття каналів, ви сказали про Шкурняк, який, можливо, найближчим часом, можливо, побачимо. Або ми побачимо конкретні докази, які нам обіцяють представники РНБО, які були підставою для закриття телеканалів. Це теж неможливо відкидати, поки що ми їх не побачили. Але в мене інше питання. На брифінгу від секретаря РНБО було заявлено, що, я так розумію, що це початок, що далі буде, тобто ще до певних засобів масової інформації будуть якісь певні претензії. І з того боку, наскільки побоювання в тому вислові, як це називається, узурпація влади, зараз актуальна і варто б звернути на це увагу? Я можливо. 8 місяців назад сказав о тому, що команда Зеленського починає узурпувати власть. Тогда на меня все смотрели с ухмылкой, мол, что ты такого говоришь. На сегодняшний день
Те депутаты, даже которые вхожи в офис президента, в кулуарах подходят ко мне и говорят о том, что нам жаль, что мы тогда тебе не поверили, мы так странно на тебя смотрели, что ты начал критиковать. Ведь я, будучи на тот момент еще в какой-то период советником президента, я понимал, какой был президент до, какой он был, когда стал президентом, и в кого он начал превращаться со временем, с чувством и ощущением того, что власть она у меня в руках, что я с ней могу делать. Это абсолютно два разных человека. Зеленский до выборов и Зеленский, который на сегодняшний день есть. Діаметрально разных человека. А тоді от цікаво, якщо ну спочатку давали 100 днів, там давали 200 днів, давали можливість, каже, ну в нього ще от оце ще не його, це ще не його. А зараз, начебто, ми спостерігаємо картину, що ну все його, СБУ, кажете, ДБР, і інші структури його, і монобільшість. Хоча ми бачимо зовсім зворотню ситуацію. Монобільшість розвалюється. Якісь певні структури, ну, зі слів пояснення, чому там не відбуваються якісь прогреси, ну, не дослухаються до президента. Тож чому, незважаючи на те, що він посилює свою владу, по факту, він втрачає і свої рейтинги, і вплив на свою ж монобільшість, і, можливо, на інші якісь структури. Як це пояснити? Я думаю, тут потрібно розділити те, що ви ряд направлень спросили, відносно монобільшості. Все в монобольшинстве видят, чем занимается офис президента, где, в каких направлениях он себя, скажем так, хорошо чувствует в финансовом плане. Это первый момент. Второй момент – это заработная плата в конвертах. Со стороны офиса президента – это пул, который наполняют олигархи, который потом раздается народным депутатам. Я вам сейчас инсайт интересный расскажу от депутатов «Слуги народа». Было голосование первое за Ветренко. Так вот, тем, кто не проголосовал первый раз за Ветренко, им не доплатили половину зарплаты в конвертах. Было второе голосование за Ветренко. Тем, кто не проголосовал, вообще не дали зарплату в конвертах. И сейчас перед третьим голосованием конверт тех депутатов, которые не проголосовали за назначение Ветренко, распределили между теми, кто голосовал. Для того, чтобы у них возникла внутренняя конкуренция, и у тех была мотивация в третий раз проголосовать. Ну, якщо кажуть, що немає радників, які би порадили правильно, то я принаймні бачу, що психологи правильні є в команді, яка може порадити, як дотиснути свої рішення під час голосування. Ну, наоборот, я вважаю. Мені кажуть, це ж чисто психологічний да, психологічний, но вони наживають собі ну, врагов внутрі своєї команди, тому що ну, вони просять їх проголосувати і при цьому їх загоняють в якийсь угол. Ну, це взагалі корупція. В сумасшедших масштабах аналогов подобной коррупции, подкупа чиновников нету ни в одной стране Европы. Тобто, по суті, ідеології в рішеннях певних депутатів не голосувати за то чи інше рішення не варто шукати. Це здебільшого от такі схеми, про які ви зараз як приклад зазначили. Смотрите, так? От ви класне слово сказали – ідеологія. Да? Угу. Ви намагаєтесь знайти ідеологію в рішенні окремих депутатів, а я намагаюся знайти ідеологію в рішеннях любых государственных, рішеннях Офісу Президента или партії «Слуги народа». Я поки не нахожу эту идеологию. З приводу монобільшості і цікавої цієї історії, можливо, тут теж у вас є своє пояснення, чому почалися розмови про можливість утворення коаліції і чому саме «Батьківщина» Юлія Володимирівна визвалася як перша, хто може об'єднатися з «Слугами народу». Потому что депутатов группы Довіра им не хватает, когда они подголосовывают. Стабильно у «Слуги народа» есть от 150 до 160 голосов, которые, неважно, что внесут в парламент, они закрывают, и просто у них уже все остальные кнопки ни разу не нажимались, только зеленая работает. Поэтому офису президента приходится договариваться с разными фракциями во время поддержки тех или иных законопроектов. Довіра – это неотъемлемая часть «Слуги народа», это, считайте, там около 20 депутатов. И приходится добирать с другими фракциями. Очевидно, что Ермак нашел какой-то ключик взаимоотношений с фракцией «Батьківщина».
и они, возможно, рассматривают эту комбинацию. Но по моим просчетам, это все равно тоже им не хватит для того, чтобы стабильно иметь 100% 226 в каждом вопросе. А враховуючи, що в розпуску, я так розумію, парламент не зацікавлений ніхто, ну, можливо, окрім, хоча, може, і ні. Я так знаєте, називаю ОПЗЖ, та? Вони ж, можливо, там бачите, що по рейтингам останнім вони лідерують серед політичних партій. Ну, «Слуги» я смотрел около 18%, це на сьогоднішній день, із которых, я думаю, ще 5 докручено за какие-то фінансові мотивації окремих соціологічних груп. Я думаю, що на сьогоднішній день реально у «Слуги народу» порядка 13%. Якщо вибори будуть через рік, я предполагаю, что эта партия не пройдет в парламент. Поэтому заинтересованности в розпуску парламента точно у Зеленского нет. Тому будуть намагатися домовитися якось з Батьківщиною, так, абсолютно, можливо, інші політичні сили дотримуються. Будемо спостерігати. Ну, а якщо глобально подивитися на цю історію, ми от згадували Байдена, ми згадували всеоб'ємлючу підтримку Євросоюзу і Сполучених Штатів, про яку заявляє Офіс Президента і наші дипломати. Але по факту, розуміючи все це, чи можна розраховувати, що ми й надалі будемо отримувати підтримку дипломатичну, фінансову і іншу в рішенні наших глобальних проблем. Це проблеми з сходом України, проблеми з анексією Криму, корупцію і все інше. Тобто, от яка реакція, на вашу думку, буде звідти? Смотрите, Євросоюз уже оказал огромную финансовую поддержку для создания антикоррупционных органов, которые должны независимо работать. Вот. И судя по тому, что сейчас происходит, как, например, один из пунктов ассоциации ЕС было, это независимые антикоррупционные органы. Например, комиссию по отбору главы специальной антикоррупционной прокуратуры протянули согласно полных нарушений, потому что у большей половины участников этой комиссии нет опыта антикоррупционной деятельности. Это нарушение, прямое нарушение. Но при этом, тем не менее, офису президента удалось протянуть. Я видел, когда старожилы парламента пришли проголосовать специально за один пункт, и после этого ушли. И ряд пунктов мы видим, он прям нарушает. Сейчас пытаются протянуть законопроект, согласно которому по решению Генеральной прокуратуры можно будет забирать дела у НАБУ и отправлять в Службу безопасности Украины. Это то, что они очень хотели бы сделать, дело Татарова. Но это не через Печерский суд. Поэтому они пытаются максимально упростить свои там телодвижения для того, чтобы по щелчку пальца можно было оттуда забрать. Поэтому сказать, что если примут этот закон, останутся независимые антикоррупционные органы, я склоняюсь сказать нет. Евросоюз тоже это видит, потому что если не систематически финансово помогают в борьбе с коррупцией в Украине, не видят о том, что эти органы на сегодняшний день полностью уничтожаются, у них нет мотивации продолжать как-либо помогать нашему государству. Ну, про протестні настрої ми зараз не будемо з вами говорити, ну, просто не вистачить часу, і це така окрема глобальна тема, але от в розрізі довіри суспільства і, знаєте, як бантик кажуть в кінці ефіра, от не встигаємо прочитати, але я скажу на словах. Святкування дня народження президента і ту програму, яку схеми оприлюднили вчора, про те, як 30 людей, ну, за їх підрахунками, були без масок, святкували в той час, коли був карантин і коли всі мали дотриматися. Ну, я вже не кажу, що там ресторани певні працювали, як і працювали під час першого локдауну. Все це впливає на рейтинги і на все інше? Чи в наших людей зараз трішечки інші пріоритети, за якими вони дають свої бали владі? Смотрите, когда всю страну президент закрыл на карантин и при этом сам поехал на лыжах кататься и точно так же фотографируясь без маски и без дотримания социальной расстояния, вся страна просто гудела, но это двойные стандарты. И сейчас мы увидели отличный пример двойных стандартов президента. Это говорит о том, что для всех закон, а для себя все что угодно. Поэтому ожидать от того, что президент Украины будет соблюдать. Мы видели, как в других государствах европейских, когда чиновник, если не ошибаюсь, это в Бельгии было, ездил в ресторан один из министров, его журналисты сняли, он на следующий день написал заявление об отставке.
Ожидать того, что руководство нашей страны из-за нарушения карантинных норм будет уходить в отставку, это, конечно, и не такие скандалы коррупционные были, и мы не видели никаких результатов. А вы знаете, вот просто згадую, що я не пам'ятаю, в якій це країні відбулося, хтось раніше за свою категорію з народних депутатів, з представників політикуму вакцинувався, і за цього... Польща. Він Польща, поклав свій мандат, і він свою політичну кар'єру завершив. Ця історія з вакцинуванням народних депутатів, елітне вакцинування, як його назвали, вона кудись далі пішла чи ні? Є якісь? Я думаю, що ні. Я не можу сказати хоч один примір громкого какого-то кримінального діла, де б ми побачили результат. Ні одного. Все з легкістю договорюється в офісі президента, повністю відсутствує верховенство права. Поэтому чому ожидать простим людям, которые... Ну, ми ж просто хотят... вакцину очікуємо, ми хочемо зрозуміти, як це буде відбуватися в розрізі того, що ця справа у нас загальнувалася. Взяли прокладку в виде окружения Раисы Богатырёвой и договорились через эту компанию поставлять за 18 долларов стоимость вакцины. Одна из самых дорогих в Европе. Одна из самых лучших. Ну, це ще одна яскрава інформація. Бачите, наприкінці. Ну, тут, щоб поставити три крапки, ще раз чекати вас в гості. Сподіваємось, це станеться найближчим часом. Гео Лерос, народний депутат позафракційний, завершує цю інформаційну годину. Дякую вам за відверту розмову. Ця година добігла кінця. Далі в етері четвертого часопис. Дочекайтеся і до зустрічі.